коньяку нам не перестав. У всьому світі відомі марочні коньяки Закарпаття. Закарпатські вина та коньяки є чи не головними гостинцями, які везуть із нашого краю у подарунок родичам та близьким, як самі закарпатці, так і туристи. Підприємці бачать тут перспективу, тому мають намір і надалі розвивати цю галузь. Тож сьогодні у селі Оросієво, що на Берегівщині, відбулося урочисте відкриття і запуск потужностей коньячного заводу. Сьогодні ми відвідали нове виробництво, яке збудовано за час війни. І ми говоримо про інвестицію, яка складає близько 6 мільйонів євро. Це інвестиція в завод по виробництву. В даному випадку ми оглянули і відкрили виробництво коньячного заводу, а також поруч є готується і будується виробництво. У зв'язку з війною інвестиції на території України помітно зменшились. Але в той же час відбулася реалізація такого потужного проєкту, що вкотре підтверджує незламність нашого народу. Ми говоримо про виробництво близько 2 мільйонів пляшок, коли воно запрацює на повну потужність. І сьогодні ми швиденько підрахували, скільки це буде податків в плані акцизу для територіальної громади. То це складе в рік близько 25 мільйонів, наприклад, для Берегівської територіальної громади. Створить близько 30 робочих місць, що ще додасть ще порядка 1-1,5 мільйона в плані також надходження податків до місцевих бюджетів. У рамках програми представники Закарпатської ОВА ознайомилися з роботою виноробних компанії. Спочатку ягідки виділяють від вілочок, адже вілочка дає вірчинку, для наших вин вона не потрібна. Потім все це засипають у барабан, після чого самі кісточки видувають. Відкриття підприємства з виготовлення алкогольних напоїв – доволі клопіткий процес. Адже для виробництва алкоголю необхідно отримати ліцензію. Ми отримали першу ліцензію у вересні, останню ліцензію трошки пізніше, але у вересні ми вже 22-го року, у жовтні, ми почали дослідні пусконалагоджувальні роботи і отримали перші дослідні зразки винних дистилятів, коньячних спиртів. На заводі виготовлятимуть коньяки та напої за коньячною технологією з повним циклом виробництва. Ми на цьому заводі переробляємо виноград, робимо з нього коньячні виноматеріали чи інші виноматеріали. Потім ми переганяємо на спеціальному обладнанні коньячні виноматеріали чи інші виноматеріали на коньячний спирт або винний спиртовий дистилят. Потім ми з цієї сировини, це вже є сировина для виробництва готової продукції. Потім ми з цієї води, з підготовленої, із нашого спирту, ми виробляємо міцні напої. На Закарпатті створюють комфортні умови для розвитку бізнесу, адже перспектива таких підприємств в нашому туристичному краї доволі велика. Активний розвиток бізнесу навіть під час війни вкотре доводить, що наша нація непереможна і незламна.